Правоохоронці Одещини ліквідували злочинну групу, учасники якої шляхом обману вербували людей для втягнення в злочинну діяльність у Франції. Вісьмох правопорушників затримали в Україні та оголосили підозри за частинами 2 та 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Ще 9 викрили у Французькій республіці. За законом цієї країни, на час досудового розслідування їх взяли під варту терміном на 1 рік. Встановлено, що до складу злочинної групи входили громадяни України та сусідньої держави, частина з яких проживала в Подільську на Одещині, а частина – за кордоном. На території Одеської області зловмисники підшукували людей з матеріальними проблемами, яких у подальшому переміщали до Франції, де примушували незаконно отримувати статус біженців і грошові виплати, призначені державою для таких осіб. У Франції, користуючись вразливим становищем наших громадян, у них відбиралися документи та їх примушували звертатися до органів соціального захисту з метою отримання статусу біженців. Після отримання відповідних документів та карток, на які надходили кошти, вони відбиралися у потерпілих, а потерпілі відправлялися до України. Приїхав у Францію, отримав статус біженця. Ну, для чого статус біженця? Пособие не давали там, на карточку деньги, давали різні деньги. Загалом з однієї завербованої людини правопорушники отримували близько 1000 євро чистого прибутку. А за 1,5 роки протиправної діяльності вони вивезли з Одеської області за кордон і провернули махінації з сотнями громадян. В ході масштабної спецоперації українських та французьких поліцейських, що тривала більше півроку, злочинну групу було ліквідовано. 19 квітня оперативниками управління міграційної поліції Одещини спільно зі співробітниками слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області, управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, ДКП Національної поліції України та прикордонниками під процесуальним керівництвом обласної прокуратури та за силової підтримки спецпідрозділів КОРД, БОП та ТОР проведено 49 санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів в Одеській області. В ході цих заходів вилучено низку документів та паспортів громадян України для виїзду за кордон. Банківські картки, видані банками України та Франції, електронні квитки, засоби зв'язку, медичні книжки, чорнові записи, гроші та інші речі, що мають доказове значення у справі. Під час обшуку за місце мешкання одного з фігурантів правоохоронці виявили жінку, яку проти волі тримали господарі. Її безкоштовно примушували виконувати всю хатню роботу, займатися городом та доглядати за домогосподарством. За вказаним фактом було розпочате провадження за частиною 1 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини Кримінального кодексу України». Результатом піврічної розробки стала реалізація, в ході якої на території України було проведено 49 обшуків та затримано 8 зловмисників. Нашими колегами з Франції було затримано також 6 наших співвітчизників. Затриманим в Україні оголошено про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Слідство триває.